Приїхали в лікарню, була тривога вночі. І народжувати почали, теж почалася тривога. Ольга пригадує свої пологи під час повітряної тривоги. Народжувати довелося в укритті. Було так трошки страшнувато, моторошно, я б сказала. Але вже якби пологи майже починалися, і вже іншого виходу не було. Але дуже добре, ну якби організована, облаштована була якби ця пологова зала. І дівчата, якби лікарі, дуже кваліфікована команда. Ольга народила в підземній пологовій залі перинатального центру у Рівному. Тут є все необхідне, аби надати допомогу породіллям. Тут є апарат штучної вентиляції легенів, монітор пацієнта, фітальний монітор, який дозволяє спостерігати за станом плоду. Тут є дефібрилятор і відкрита реанімаційна система, яка дозволяє повноцінно надати допомогу новонароджених. Це укриття з сучасним ремонтом відкрили до роковин повномасштабного вторгнення. І донечка Ольги стала першою, яка з'явилася у ньому на світ. 50 сантиметрів, 3 кілограми, 240 грам. Це наша перша вагітність, перша дитинка довгоочікувана. Ми дружину забрали з бомбосховища. Вони чекали, що я приїду, просто бо треба було допомогти. От ми її забрали, завезли вже в палату. От з дитинкою. Роман не був присутнім на пологах, але постійно підтримував зв'язок з дружиною. Каже, хвилювання минули, коли його кохана прислала фото малюка. Тепер від доньки та дружини не відходить ні на мить. Емоції були, напевно, що найкращі в житті, тому що ти не переживаєш ніколи такого. Перша ніч була тяжка, тому що дружина не могла заснути, я з дитиною, тобто і цілу ніч на ногах щось ходили. Я старався їй дати можливість відпочити, тому що це тяжко. Попри тривожні пологи, малеча спить спокійно. Дівчинка народилася здоровою, батьки щасливі, вже ім'я донечці обрали. Анна. Уперше приймали пологи у відремонтованому сховищі і лікарі. Раніше доводилося це робити у пристосованому підвальному приміщенні, яке облаштували в перші дні вторгнення. У ньому знімальна група подробиць побувала ще на початку Великої війни. Тут є ліжко для прийому пологів, в польових умовах. І при потребі тут може провестися оперативне втручання. У таких умовах лікарі допомогли з'явитися на світ десятку малюків. Перший хлопчик тут народився на третій день війни. Донедавна в укритті не було повноцінної реанімації для немовлят. Тепер під землею облаштували палату інтенсивної терапії. Реанімаційних дітей або тих, що потребують інтенсивної терапії, одномоментно може перебувати 8. Там розгорнуті апарати штучної вентиляції легень, інкубатори і вся решта апаратури. Щоб зробити в укритті повноцінне відділення, пішло трохи більше як півроку та трохи менше як 2 мільйони гривень. Було прийнято рішення, що наші мами мають бути в безпеці, діти в комфортних умовах, тому виділили кошти з обласного бюджету і бачимо результат. Прекрасне укриття, повністю функціональне. Лише у перинатальному центрі Рівного за час війни народилося майже 2000 малюків. І жодна повітряна тривога не стала на заваді їх появі на світ. А перший крик маленьких українців, кажуть лікарі, завжди гучніший, ніж звук сирени. З Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».